Дякую. Так, якщо в цілому казати про архітектуру дореволюційного Маріуполя, то, звісно, ця забудова вона не була монолітна і вона не була, не склалася єдиного архітектурного ансамблю такого ні в деталях, ні в цілому, так скажемо, через те, що воно все будувалось в різний, плюс-мінус в різний час і не було наскрізного планування, попри те, що все ж таки був архітектор, був генплан міста Маріуполя, але забудова вона велася кожним забудовником, скажімо так, по власному баченню потребам і по смаковим забаганкам. Тому такого ансамблювості такого Маріуполя не склалося. Попри те, щодо складу цього стилістики, то тут також переважає еклектика, яка була, панувала наприкінці 19-го, другій половині 19-го, на початку 20-го століття на всіх, так скажемо, теренах там і України, і навколишніх європейських стран. Що з цього з цього виходить то, що всі наші об'єкти, які ми вибрали, вони, починаючи з кінця 19 століття і до революції, були побудовані, хоча точних дат їх створення ми не знаємо. Ну, здебільшого не знаємо, тільки окремі є будинки, які відома дата їх побудови. Чому? Тому що не дуже задокументована сама ця справа була, плюс ще на період Другої світової війни було втрачено багато документів там за це. Але що є, то є. Попри все то, як я казав, вже нас 23 об'єкти, їх можливо було б до півсотні легко або більше, ми вибрали найвизначніше. Якщо розділити їх по окремим таким розділам, то перший у нас буде це приватні будівлі, які створювалися багатими людьми Маріуполя, купцями, промисловиками та дворянством цим складом цих людей. Бо це були носії, так скажемо, капіталу, і вони могли собі дозволити таке вже капітальне будівництво, яке пережило віки якісь, але зараз ми будемо дивитися на те, що з ним сталося вже в 21 столітті. Перший з них – це особняк купця Тригубова. Їх там декілька було. Вони також збудовані, їх точна дата будівництва невідома. Це було наприкінці 19-20 століття. Абрамов був дуже багатою людиною. Йому належало декілька кварталів, і тут на цьому майданчику знаходилися принаймні три будівлі. З них в 21 столітті, вже наприкінці 20-го, на початку 21-го, їх викупила компанія «Зовентекс», якщо ви знаєте, і взялася за їхню перебудову. І десь у 2011 році цей проєкт був завершений. І вони справді стали прикрасою центральної частини міста. Вони розташовані праворуч від драмтеатру, якщо дивитися на його головний фасад. На жаль, так, вони такого вжитку не отримали після їх реставрації чи ремонту, як це правильно сказати. Тобто вони використовувалися як відомчі зовентексовські якісь приміщення, і туди не було доступу для людей. Але їх тут можна було бачити з вулиці, їхні фасади, вони доволі виразні, такі яскраві. Всередині цього подвір'я ще була така будівля з башенкою, її так називали. За радянський період тут знаходилася станція переливання крові, якийсь період доволі тривали до 90-х років, здається. Ну, потім вона, як завжди, перейшла в занепад. І перехід її власність з Зовентексу, так скажемо, врятувався. До речі, коли мене перед тим, як народився син в цьому будинку, я здавав кров для лікарні. Дуже такі спогади. Що стосується їхнього
сучасного стану, от ви можете побачити на цьому скріні, таких детальних фотографій мені не вдалося знайти в інтернеті, але от це от так виглядає на Google Maps, цей будинок з башенками, цей поруч якийсь, він більш-менш зберігся. Але якщо ви пам'ятаєте, там весь цей район поблизу драмтеатру зазнав сильних руйнувань, і я думаю, що їхній стан критичний. Наступний наш об'єкт – це особняк, який належав британському віце-консулу Вільяму Вальтону. Це також величезний особняк, двоповерховий, якому консул виконував як і свої робочі функції, так скажемо, так і там мешкав. Він виконав цей будинок, побудований вже скоріше на початку ХХ століття, тому що в його архітектурі дуже чітко прослідовується вплив модерну, тоді який вже панував десь в після 1910-х років. Тому, скоріше за все, його період будівництва – це 1907-1914, десь в цих межах. Під час Другої світової війни цей будинок дуже сильно постраждав, і його в 62-му році відновлювали, і навіть була табличка на ньому, що він збудований в 1962 році, але це не так, це стара будівля, просто, мабуть, вона зазнала настільки великих руйнувань тоді, що прямо так от написали, що збудований. Вже в сучасний період все це було належало туберкульозному диспансеру, і там такий був, як у всіх закладах освіти, такий трошки депресивний стан конкретно. До речі, коли було потрібно мені отримати довідку про те, що я не мав у мене туберкульозу, теж приходилося там побувати, в цьому будинку, не тільки ззовні, но і... Але там дуже дивний двір в цьому будиночку. Ну так, тож була нерухомість дуже багатої людини, там був окремий двір зі своєю прогулянковою зоною, фонтаном, ну але від того нічого не лишилось, там дуже все було за радянський період занедбано. Також от з Google Maps ми бачимо, що є великі пошкодження з боку даху, згори, і, скоріше, фасадна частина також має якісь влучання. Але знайти ці фотографії я теж не зміг, хоча провів на це багато часу. Наступний будинок – це особняк Гіацинта. Тут так зване. Тут також дуже яскраво проглядається модерн. Тут також ми будемо казати, що він був побудований перед самою Першою світовою війною. Він належав Гіацинтову, який був власником реального училища там. І це був його весільний подарунок, там він і мешкав. За радянський період тут знаходився аптечний склад. І я так розумію вже, що жодних деталей цього автентичного інтер'єру там вже тоді не було. І до нас лишився тільки фасадна частина. Тут також є такий задній дворик, який каже про те, що там була, може, паркова якась зона така. Це от якраз цей задній дворик, про який я вам кажу. Тут у 2010 році в приміщеннях цього особняку відкрили художню галерею Ніко Інджі і художній музей, правильно, там імені Ніко Інджі. Вона проіснувала до російського вторгнення, поки її не зруйнували і не розграбили. Тут от знайшов я фотографії і ззовні, і зсередини. Оце тут бачите, ще роботи висять якісь, їх не вкрали. Ну, взагалі, все виглядає дуже погано, так скажемо. Значні є пошкодження в ньому. Ну, але, в принципі, не критичні такі, щоб можна було його відновити теоретично хоча б. А наступний будинок – це особняк ще одного багатого мешканця Маріуполя Петра Рігіра. Він був судновласником, і в Російській імперії він був один з таких акул цього бізнесу. Його приватна переходна компанія, вона входила в п'ятірку найкрупніших приватних перевізників морем всієї Російській імперії. Ви можете при цьому скласти враження про його статки. Це величезний такий двоповерховий будинок, в якому знову
були поєднані функції бізнесу, його тут було управління перехосом, і як житлова теж будівля вона використовувалася. За радянський час тут був гуртожиток, здається, в'язальної фабрики, там, так, якщо не помиляюсь. Донбас, там так, конструкція. Потім якийсь будівельний трест. І там така історія теж була дуже поширена. Трест, коли виїхав з цього, ця будівля потрапила в приватну власність і розвалилася за кілька років. От вона почала така. Причому власник був не маріупольський, а з Одеси. З Одеси, так. З Одеси. Тобто, якщо в 2008 році ця будівля вона ще була, в принципі, ціла, то десь в 2013-му от вона виглядала отак, це фотографія 2013 року. Тут, звісно, цей занепад вже заслуги не російських окупантів, а от мешканців, всіх мешканців Маріуполя, можна сказати, це і байдужість, і це незнання, так скажемо, цієї історії, що це було і яким воно могло бути, якби не його не зруйнували. Отак. До речі, тут була така історія досить епізодична, якийсь купець з Італії, Скінеті, здається, фамілія, він приїздив в Маріуполь на початку 2000-х і він... 2012 році, і він, у нього загорілася така ідея, він там літав Італію будувати на цьому відрізку історичного міста. І він був саме цим будинком вражений, але це ні до чого не привело. Будинок цей знаходиться в такому стані, і я думаю, йому ще додали, тому що знову цей район знаходиться в притул до річки Кальмус, її гавані, де Застальська ця територія, і там під удар потрапило буквально все. Тут є такі деталі декору, це він був дуже багато декорований і красивий. Я думаю, що це він був, міг бути і візитівкою, він мав бути візитівкою одної з візитівок Маріуполя, але він такий став ілюстрацією нашої недбалості. Наступний відомий будинок, це будинок лікаря Гампера. Попри те, що він так називається, будинок Гампера, належав він не Гамперу, він тільки знімав там приміщення, та, і в якому він мав лікарську практику та і жив, власне. Знову тут така ж сама стандартна історія, що за радянський період будинок було поділено на комуналки. В принципі, в такому розділеному стані він проіснував до наших днів, до 21 століття. Там дуже було багато людей, поділені на там, десяток квартир або може більше. І, звісно, коли так багато в нього хазяїв, то де-факто хазяїв нема. Так виглядав його двір. До речі, за свідченнями там і даними інших краєзнавців, там теж була дуже цікава паркова зона на подвір'ю цього будинку з фонтаном, з птахами, там, по якому цьому подвір'ю могли прогулюватись люди. Він, цей будинок, дуже багато потрапляв там, в об'єктив фотографів і на пензель до художників. Він багатьох є як живописний об'єкт такий пропрацьований. Ну, тобто теж ми втратили на цьому такий визначний об'єкт. Так от він виглядав після вторгнення. Було, я так бачу, кілька прямих влучань тут в нього. Але з того, що можна побачити, зараз там його взялися реставрувати, ремонтувати, правильно казати, не реставрувати. Вікон немає, частини стіни немає, даху теж немає, але щось там з ним вони роблять. Не знаю. Чим то закінчиться, такий от його стан от тепер ще. То жодного вікна там не може. Так, наступний, так скажемо, кластер цього всього, це комерційна така нерухомість. Вона почала вже трошки пізніше з'являтися, і це було вже в розвитку і бізнесу, і як ці акули бізнесу накоплювали капітали, вони змогли будувати вже не тільки собі
якесь житло таке елітне, але от об'єкти, які пізніше стали значними в контексті всього Маріуполя. Це відомо вам всім будівля Палацу культури молодіжні в останній період. До того це був Палац культури Азовсталь, до того він ще був якийсь Палац культури, як він називався. А з самого початку це був готель «Континенталь». Це була лакшері, так скажемо, лакшері-готель, найбільш комфортний, найбільш зручний в Маріуполі. Він належав італійській сім'ї, це була будівля, з якою пов'язано дуже багато історичних подій, від першого електричества, яке було проведено в помешканні, якісь історичні події, тут були штаби всяких військових формувань під час громадянської війни 19-21 років цих. Але більша його частина він пропрацював саме як культурний осередок. Тут є цікаві фотографії ще на як він виглядав до його, знову, мабуть, треба казати, ремонту, а не реставрації. До того, як він перетворився в цей вже більш сучасний простір, це Палац культури Азовсталь, де він ще так виглядав. Тут були якісь душові кабінки, тут щось продавали. Тому він був такий роздерибанений, дуже багато всього. На першому поверсі був астроном. Астроном. Да. Це цікаві фотографії цього готелю німецької окупації. Тут солдат Ваффен на ньому зображений. Тут багато його фотографій цього готелю лишилось. Історичних, тобто тут ще бачите ці шатрові звершення, взагалі вони зникли після Другої світової війни, бо він теж мав пошкодження якісь. У 30-х роках він мав назву «Дом труда», будівля праці. Так. Ось так от він виглядає зараз, його пошкодження зараз набагато більш критичніше, ніж за Другої світової війни. І, тобто питання його відновлення, воно дуже сумнівно, скажімо так. Багато ресурсів треба. І багато автентичних деталей втрачено. Бо вибиті вікна, вибиті декори, все тут дуже сильно постраждало. І пожежа. Пожежа знищила всі інтер'єри, які щось там лишалися. На четвертому, на третьому поверсі, зараз ліве крило, там знаходилися телеканал «Сігма» і телеканал «Донбас». Там якийсь вже новітній, да? Новітній. Наступний об'єкт, про який хочу розповісти, це кінотеатр «Перемога» або «Побєда». Це цікавий цей кінотеатр тим, що це єдиний кінотеатр, який безперервно працював від свого створення на початку. Він відкрився в 1913 році. І він весь цей період, і радянський, і вже незалежно України період, він працював як кінотеатр. Хоча, наприклад, якщо ми кажемо про цю статистику, то в дореволюційному Маріуполі було кінотеатрів більше, ніж в 21 столітті. Це цікавий такий факт, який мене здивував, коли я про це знався. Звісно, місткість їх, мабуть, була менша, ніж там мультиплекс, якому 60-680, здається, міст було. Але, тим не менш, була конкуренція між кінотеатрами, не так, як зараз це було, що всі плюс-мінус показували одне і те саме. Історія його теж дуже така цікава. Він постраждав і за німецької окупації, тут видно його будівля, це вона друга по вулиці. І, звісно, він за російської окупації таке, що також йому дуже-дуже дісталося. По цих фотографіях важко сказати, наскільки там критичні ушкодження немає. Ну, фасад побитий конкретно, вікон немає, даху немає. Чи це навпроти, так, будинки тут, здається, був кавалі. Кінотеатр теж трошки видно. Тобто питання його подальшого існування, це теж під... незрозуміло зараз.
Але однозначно, що він дуже, дуже сильно був пошкоджений. Так от він виглядав після німців. Тобто тут навіть німці вони влаштовували кінотеатр, але після того, як покинули Маріуполь, вони його спали. Наступний так відділ, який, про який хотілося би розповісти, це об'єкти, які пов'язані з ім'ям архітектора Нільсена, Віктора Нільсена. Він був головним архітектором міста дуже тривалий час, і на його період його роботи якраз припав найбільш бурхливе зростання міста, коли будувалось багато об'єктів. Він був проєктантом і водопроводу, і водогінної цієї вежі нашої знаменитої, і багатьох цивільних об'єктів в місті, частина з них зберіглась, частина ні. Але таке ж в його доробку, як архітектор, лишилось два його приватних будинка, в яких він мешкав певний період часу. Перший – це будинок біля міськсаду. Також знову це той самий період початку 20-го століття, я думаю, знову ми бачимо тут такі модернові арки, ці артики, там всі ці ознаки, вони кажуть про те, що він будувався вже за часів панування модерну цього. За радянський час тут був дитячий садочок, якийсь період, а потім екологічна інспекція і знову. Я не пам'ятаю, чи він не потрапив в приватну власність, здається. Ні, потрапив в приватну власність. Відомо, відомо прізвище власника, один з керівників металургійного комбінату «Азовстан» свого часу. І так воно, так. Я говорю, залишилось і вже десь 10-й, 12-й рік. Дуже занедбаний стан. Так, там, до речі, міськрада, вона намагалася щось там придумати з приводу зміни відчуження чи чогось такого, але то нічим не скінчилося. Ну, звісно, для Маріуполя це знаковий об'єкт з точки зору історії, з точки зору історії Маріуполя, історії архітектури і взагалі його значення. Хотілося б більше далі цього. Який його стан зараз, точно сказати не можу, але через тих людей, що зараз в Маріуполі, мені сказали, що в принципі нових таких пошкоджень він не дістав, але то не привід радіти, бо він і так був майже розвалений. Я думаю, що цей період окупації для нього може закінчитися катастрофою. Ще один будинок Нільсена – це по вулиці, яка отримала пізніше вже ім'я Віктора Нільсена. Це так будинок з лилами, який він так в народі називається. Він знову був за радянський період поділений на комуналки. Взагалі так по розвитку їх історії можна поділити, да, на ті, які стали комуналками в радянські часи, або ті, які стали якимись закладами або гуртожитками. Потім в новітній час потрапила або в комунальну власність, або в приватну. Ну і в них, в принципі, дуже схожа доля така. Цей будинок був комуналкою, і в новітній час там також проживало декілька сімей, 3-5, здається, там перший поверх був в одній власності, другий поверх в іншій. І, звісно, це не пішло на користь, бо фактично в таких сценаріях будинок не належить нікому, на фасадні роботи ніхто б не став витрачати власні кошти. Ну, а то, що, ну і взагалі мешканці цього будинку вони не були заможними, очевидці були такі люди скромного достатку. Так, він в такому пошматованому стані існував цей радянський період. До речі, в радянський період він в ньому проживав якийсь час Гугель, директор Азовсталі, якого потім розстріляли, він побудував Азовсталь фактично і виявилось, що він враг народу. Ну, така історія від нашої теми віддалена. І арештували його прямо в цьому будинку. Чорний воронок від'їхав і... Класть, казав.
Це от сучасна фотографія, ми бачимо, що вилетіли, звісно, всі вікна для Маріуполя, це типове, я не бачив, знаєте, будинку зі склом після 24 лютого. Ну, але так можна сказати, що він не дуже постраждав порівняно з тим, що було. Він як був в дуже поганому стані, так лишився. Єдине, що білі вікна не розділилися. Хоча даху теж, ви бачите, немає. Що кажеш? А, далі. Ти почувай. Продовжуйте. А я продовжу. Такий другий великий пласт маріупольської архітектури, він пов'язаний з навчальними закладами. Їх було багато у місті наприкінці 19-го, на початку 20-го століття. І ось перша будівля – це духовне училище. Вулиця Митрополицька, 37. Освячено воно було у 1880 році, приїжджав до Маріуполя єпископ Катеринославський та Таганрогський, і це вчилище було, його вважають одним з найстаріших у Маріуполі, хоча є і інші погляди на це. При радянській владі там теж були спочатку армійський полк, потім школа. І я ще пам'ятаю, я хлопчиком маленьким тоді був десь років 10, мабуть 12. Там була спочатку школа, а потім відділ енергонадзору. І сталося пожежа, вигоріло вщент, і люди називали цю будівлю «Пагарівка». Ось так було. Це, до речі, от фотографія приблизно того 90-х років після пожежі, мабуть, його ще Трендефіло, так? Трендефіло, так. Відомий маріупольський підприємець, він потім забрав собі, будівля була приватизована, і якийсь там ремонт був зроблений, але будівля не використовувалася за будь-яким призначенням. Ремонт зроблений, але нічого там в кімнатах, нічого не було. Зараз важко сказати, що зараз, в якому стані він знаходиться, але це якраз листівка, то революційна листівка, така будівля, яка вона була спочатку. Первинне. На горі можна побачити ліхтар такий. До речі, мені пощастило бути всередині. Як надбудови цього ліхтаря не було, але лишилося це вікно, воно по-іншому там було зроблено. Це сходова клітка і воно так для освітлення було. Ще один навчальний заклад, це Олександрівська чоловіча гімназія. Тут от така фотографія. Як зараз воно виглядає на гугл-картах, бачимо, що кілька прильотів, фасад побитий, типу пробиті вікна. Ну, теж суттєво. Олександрівська чоловіча гімназія, дуже відома будівля у Маріуполі. Цього, по суті справи, почалося навчання чоловіків, хлопчиків у Маріуполі, тому що була жіноча гімназія, дуже дякуємо. Була жіноча гімназія, це перша школа, славно звісна, від якої, до речі, практично зовсім зараз нічого не залишилось. Так ось, Олександрівська чоловіча гімназія, архітектор Тольмінський.
Але там було декілька правок до архітектурного проєкту. Міський архітектор БЕР ще до Віктора Олександровича Нільсена, він був архітектором міста. І дуже таке, до недавнього часу, коли приходилося бувати у центральному холі індустріального технікуму, як колись казав, так, є. Ой, там дуже шикарні. Так, тут збереглося планування інтер'єру з деякими деталями. Вітражі вже, звісно, пізніше, до радянського плану, але от збереглося ці декор, ці колони, арки для дверей, паркет, от, скоріше за все, автентичні може бути, і металеві от фрагменти сходових кліток, теж, скоріше за все, автентичніше, дореволюційні. Ось, до речі, ось такі визерунчини, скажімо так, як їх назвати? Дуже схожі на сходи готелю «Континенталь». Там є чорний вхід був. І підійматися по наверх, там якраз і табличка Сойфера. Виготовлена на заводі Сойфера. Да. Так, ось. Це сходить «Континенталь», це ось той чорний. Це да, з човну виливали, з човну і виливали на маріупольських заводах. Це ж, до речі, сходинки до ТРК «Сігма». Так. Це третій поверх. Щодо гімназії, так, от я зараз покажу вам фотографії його після німецької окупації, так воно виглядало. Знову тут скла немає там ніде. Але таких це там революційна стіночка часів гімназії. Але так його, як його купили зараз, так, тут же загадано. Це всередину кільки. Тут знову тут прямою наводкою, схоже, стріляли. Тобто, каже, танки не розбирали. Це фрагмент всередину. Тобто провалені перекриття між поверхами, дах, що теж на відновлення його надіємо. До речі, трохи пізніше будемо розмовляти про будівлю краєзнавчого музею. Колекція краєзнавчого музею, вона починалася з колекції, яку зібрали там бабочки якісь. Я бачив, був у фондах музею і бачив цю колекцію бабочки, там лічинки, теж такі дивні речі, і вони спочатку, наприкінці 19-го, учні, гімназісти Олександрівської чоловічої гімназії збирали цю, почали збирати цю колекцію, а коли в 20-му році у Маріуполі був відкритий краєзнавчий музей, цю колекцію було передано до краєзнавчого музею. У фондах вона до недавнього часу вона була. Що зараз з цими фондами, ну, про це дуже важко казати. Ще один будинок, який треба віднести до навчальних закладів, це реальне училище. Технічного. Маріуполь був таким купеческим містом, але коли наприкінці 19-го, початку 20-го століття з'явилися Руський провізданський завод Нікополь, виникла потреба
кадрах, технічних кадрах. І тому було збудовано і почало працювати технічне вчилище. Ті, хто бував на центральному ринку, ті, безумовно, знають цю будівлю, вулиця Митрополицька, напроти центрального ринку. Ось як воно виглядало спочатку. Дуже таке... Якщо бачите, воно стояло в полі, а зараз полі воно було вже забудовано. Колись вся ця місцевість перед от, технічним училищем, центральний ринок і туди вище до славно звісного будинку, ще саме, фотографія і сказка, це був це була сінний майдан, сінна площа, як говорили. І там це був край міста, зовсім край міста. І на цьому сінному майдані ярмарки проводилися 3-4 рази на рік. Ось так виглядав цей будинок зовсім, зовсім недавно. Так, він має дуже вразну таку... Дерева, зелені дерева, вони якось так трохи... Затулили це все, що... Так, але будинок дуже, дуже така архітектурна... Ну, нельзя, не можна казати вичурність, але ось такий вон... Така родзинка, можна. Щодо стану його теперішнього, то ми бачимо, що знову фасад застеклили заново головний, але будівля, вона там, цей корпус, який далі, він має значні теж якісь руйнування, але вони ще показують цей бік. І зараз фотографії з цього з двору я не знайшов. Це, якщо не помиляюся, саме так почався Вітерчука в тому гімнасті, який потім ще переїхав жити до Львова і поштовхнув чимало. Можливо, можливо. Це потім він приїхав. Уже так, вже так, після так. Другої світової війни він опинився у Львові, працював. І якщо хтось буде на Лучаковському кладовищі, в Чаковському цвинтарі, там на, зліва головна, головна алея і зліва десь всередині його могила. Тричі олімпійський чемпіон, маріуполець, але десь... Тричі семикратний. Олімпійський. Чемпіон міра олімпійський. Ну, можливо, добре. І останні роки він працював тут у Львові, в Чаковському кладовищі, його могила. Реальне училище, звучало тут прізвище Гіацинтова Василя. І цей будинок, він якраз на розі Торгової і Миколаївської вулиці. Є, ну це останні роки, а десь повинна бути світлина, як виглядав цей будинок спочатку. Є листівка. О, оце вона. Триповерховий будинок. На першому поверсі були магазини, а як він, коли він опинився у Гіацинтово, там він відкрив реальне училище. І Василь Гіацинтов, ну це дуже така відома людина у Маріуполі. До 1919 року працювало це реальне училище. Там потім
школярі займались, була школа. У роки Другої світової війни під час окупації там казарми, німецькі казарми були. І коли у 43-му році німці покидали місто, вони спалили його, я маю на увазі будинок. І його потім багато років відновлювали. Десь наприкінці 60-х, початку 70-х років там був трест, будівельний трест штамп «Жилстрой», як звався він. Потім будівля частково була, вже коли незалежна Україна, приватизація приміщень, і останнім часом там цей центр, бізнес-центр, бізнес-центр столічний. Будівля відома, що там був штаб-квартира Красного Христа, і ось ці годинники теж. Другий, скажімо так, будинок, на якому з'явились годинники, якщо не рахувати будівлю зв'язку, ну теж... Зараз так, зараз бачите, ось він в цій частині так виглядає. Я щось так, багато бачив його фоток, я точно знаю, що він дуже сильно побитий, але на сьогодні я знайшов тільки одну чомусь. Ну знову тут пробиті перекриття етажів, дах, вікон немає, ну, знову дуже сильно пошкоджено. Як і, власне, весь навколишній район, всі будівлі навколо там. Бо, направді, там, крім цього реального училища, багато ще будинків того самого періоду, кінця 19-го, початку 20-го століття, ну, всі вони, скоріше за все, краще. Наступні. Ну, ця будівля дуже знайома маріупольцям, особливо тим, хто свого часу отримав диплом спочатку ЖМІ, Ждановський металургійний інститут, а потім ПДТУ, Приазовський державний технічний університет. А це головний корпус, скажімо так, красний корпус, червоний корпус, так, ще його називали. А перша це будівля єпархіального училища. 1911 рік. Теж можна казати, що це край міста, тому що остання вулиця, яка була від центра міста, від Харламківського собору, який, на місці якого було побудовано будівлю ДОСА, Олександровський сквер, це наш театральний, скажімо так, сквер, Марії Магдалінівська церква, храм на цьому місці, трохи ближче до фонтану. Вона розміщувалася, будівля драматичного театру. І остання вулиця була вулиця Константинівська, це вулиця, ну колись вулиця Енгельса, а до останнього часу вулиця архітектора Ніцена. Оце була остання вулиця. А ми бачимо єпархіальне училище, це ну, трохи далі. Так, якщо ви можете побачити, вона стояла в полях, вони вітряки, які ми мололи зерно. У радянські роки там дуже багато було різноманітних і учбових закладів, і стрілецький полк там стояв. Оце світлина. До воєнного, перед війною. А є в тебе світлина, там німецька колона.
Так. А, ось це. Після того, як завершилася Друга світова війна, теж велися будівельні роботи, реконструювали. Причому такий нюанс. На реконструкції цієї будівлі працювали полонені німці. І я так не зовсім пам'ятаю, але десь наприкінці 90-х там в одної кімнати теж робили ремонт, вскрили слой краски, там штукатурки, і відкрилося напис німецькою мовою. Німці залишили цю напис. Так, треба додати, що там за німецький період, там же ж повз цю будівлю, тут було місце концентрації цих євреїв, які потім на агробазі розстріляли. Тут залишилася оце воно. Праворуч від головного. Меморіальна табличка, та, і там з цією подією також пов'язана історія цієї будівлі. Що з нею зараз? Тут, як можна побачити, там по цих таких знімках, має пошкодження вона, але наскільки можна судити з тих інформації, що є, її швидко там засклили, там дах переклали, і я так розумію, що вона не має таких критичних втрат на цей період. Пощастило. Так, далі що? Так, повертаюсь тепер, я перехоплюю естафету. Я розкажу вам про ще одну таку пострілець старого Маріуполя. Він знаходиться в Лічівському районі. Як ви всі знаєте, бо хто може не знає, то Маріуполь – це велике індустріальне місто, яке свою цю металеву історію воно почало з 1997 року, коли відкрився завод Нікополь, потім Провіданс, це були іноземні інвестиції ще за імперського періоду, це були гроші бельгійців та американців. І розбудова того Кальмиуського району, раніше Лічівського, вона пов'язана з розбудовою цих промислових гігантів. Без перебільшення на той час це було дуже величезне підприємство. Якщо казати, що, наприклад, тільки 2000 людей працювало в 1914 році на одному заводі Нікополь, то для порівняння можна сказати, що 50 років до того, в середині 19 століття, 2000 людей – це було все населення Маріуполя. Можете уявити собі, наскільки сильний був вплив цих підприємств. І особливо таке непомітне, але дуже цікава будівля – це управління заводом «Провіданс», яке знаходилось біля вулиці Макара Мазая на перехресті з вулицею Вузівською. Воно було построєно десь в 1910-х роках, там є 12-10-х, 14-х роках, як бачите, тут є свідчення таке. І фактично воно мало працювало за своїм прямим призначенням, бо в 14-му році почалася Перша світова війна, потім Маріуполь був окупований німцями, і громадянська війна, туди-сюди все це переходило. І промисловість була дуже сильно пошкоджена, і після 1917 року завод «Провіданський» металургійне підприємство вже перестав існувати. Він лишився там площадкою спочатку заводу імені Ілліча, а потім заводу «Азовмаш», яка вже такі функції повного металургійного циклу не виконувала. Але лишився цей комплекс будівель адміністративного призначення, якому керували цим підприємством дуже недовго. Одразу після війни тут свою історію починав, навіть до війни, в 30-х роках, тут починав якраз Ждановський металургійний університет, інститут, який пізніше став ПДТУ, переїхав єпархіальне колишнє училище, про яке тільки що казав Андрій Вікторович. Після того, як
звідти переїхав в інститут, його зайняв ще один інститут, але вже секретний ящик, як тоді казали, він займався розробкою практично і практичним опробуванням оборонних марок сталі. Тут робили броню або всякі судові марки сталі. В общем, тут було доволі закрите підприємство, яке згинуло десь в 90-х роках, в період вже незалежності України. Після того, як воно виїхало, цей комплекс будівлі, їх тут багато, він швидко прийшов занепад, і там дуже такий, скажімо, якщо знаєте, благополучний такий район, його розворували, розграбили, розламали, ну, він дуже швидко опинився в такому от прямо аварійному стані. Теперішній його стан, я думаю, мало відрізняється від того, що було до вторгнення, ці будівлі, вони були вже в аварійному стані, так скажемо, ну, і я не стою. Сподіваюся, що хоч так з ними щось залишилося. Наступний об'єкт дуже цікавий, це так званий директорський будинок, який ви, скоріше за все, знаєте, як Палац культури Карла Маркса. Він всю свою історію так називався, навіть після того, як він вже не називався Карлом Марксом, все одно його так називали. Чомусь цей будинок дитячої творчості, як його потім називалося, ця назва не прижилася абсолютно. Він був побудований в період 1906-1912 років. Історію його я дуже детально вивчав, і по ньому в мене є окрема публікація. Це є багато цікавих деталей, на жаль, ну, яких ми не маємо часу тут зупинятися. Це був спеціально збудований простір для робітників цих іноземців. По-першими директорами і інженерами маріупольських заводів були бельгійці або американці. Їм потрібні були, звісно, умови, яких тоді повітове це містечко Маріуполь не могло забезпечити ані по комфорту, ані по рівню там житла, скажімо. Для них це було влаштовано як клуб, і також тут мешкав директор. Це було дуже таке помпезна будівля зі своїм кінотеатром, глядацьким залом. Я не знаю, чи є ці фотографії, мабуть, немає. В радянський період його перетворили, звісно, на палац культури, типу для робочих, все таке. Дуже швидко все там розграбували, і від його первинного інтер'єру вже нічого не лишилося. Є цікаві. Це вже 50-ті роки. Є цікаві фотографії після німецької окупації. Він постраждав, був спалений, він зафіксований, ця пожежа навіть зафіксована на фотографіях легендарного цього Франца Рота, фотокореспондента, який їздив з Лейбштандартом Адольф Гітлер, який захопив Маріуполь в жовтні 41-го. Ну, будівля ця дуже вивчена, я так вважаю, це її відрізняє від інших наших історичних об'єктів. Є багато фотографій і радянського періоду, і дорадянського, і, власне, сучасного. Зараз він дуже сильно пошкоджений, я так бачу, що тут має місце авіаудар згори, розвалений весь простір, який займав музей комбінату Ілліча, до речі, такий теж дуже важливий заклад, який акумулював історичні дані не тільки по заводу, він не був, скажімо, обмежено видимчою такою структурою заводу, а він збирав все, що стосувалося життя взагалі цього Кам'янського району, Заводського району до революції під час. І мені пощастило дуже тривалий час працювати там, з цих архівів, на відміну від краєзнавчого музею, де було це неможливо, директорка музею кабінету Ілліча була прихильна до таких ентузіастів, як я. І тепер завдяки мені, так скажемо, моїй роботі там, велика частина тої інформації, що містилась в музеї, вона не втрачена назавжди. Я маю надію, що колись я все це зможу десь опублікувати в відкритому доступі. Ми над цим з Андрієм Вікторовичем працюємо добре.
бачите, цей сучасний стан, я не знаю, там повністю зруйнований цей простір музею, глядацька зала. З того боку фасад розвалений конкретно. Він постраждав тут, що може. Ну, тут можу показати швиденько деталі гантельєру. Вони збереглися з післявоєнного часу. Тут дуже багато такого декору гіпсового, металевого, до речі, ці розетки створені з металу, скоріше за все, теж на заводі. І так от виглядала глядацька зала. Ці картуші давно не лишилися після. В 49-му році, здається, він був відкритий після відновлення. Після Другої світової. Ну, в общем, багато чого тут можна сказати. Але там вже немає часу. Щоб далі. Далі це будівля, яку ви всі знаєте, вона знаходиться в центральному в районі Маріуполя, і, на жаль, воно є не візитівкою Маріуполя, а антивізитівкою, таким прикладом, коли така величезна і значна будівля в історичному центрі, в середовищі самому, вона прийшла в занепад, і не тільки в занепад, а ще її спотворювали такою галереєю, якою продавали там труселя і штани з лампасами, дуже модні, замість того, щоб цей фасад от закрили такою стекляшкою. Це, звісно, наслідки ставлення до історичної спадщини з боку і влади, і з боку і містян, бо, як ми зараз знаємо, що містяни не можуть повпливати на рішення влади, але то, звісно, для того треба теж якісь зусилля робити. Тоді, я не знаю, це початок був 2000-й, тоді такі не були громадянські суспільства не було, так скажемо, сформовано ще окремих ентузіастів, таких як там тоді Буров, там, здається, він висловився проти цього, там щось була публікація якась. Ну, їх слова не було взяти до уваги. Щодо історії цієї будівлі, це вона створилася як казенний вінний склад, тобто її робили в період, коли прем'єр-міністр Віт оголосив монополію Російській імперії на виробництво спиртовмісних всяких алкогольних напоїв. І там перший був склад, тільки він був як хаб такий, де збирали це все. За радянський період тут організували вже виробництво алкогольних напоїв, і так до періоду перебудови воно працювало як лікеро-горілчаний завод Маріуполь. Він має дуже таку історію свою, своїх поціновичів, які досі там пригадують, закочуючи очі, там ці горілки там. І не пережив це підприємство, не пережило встановлення ринкової економіки. І там кажуть, там багато таких підпільних історій, що його викупили данчані, мені було невигідно, бо тоді, як пам'ятаєте, був такий завод Олімп горілки, там стоїть, це була конкуренція. Ну, таке це вже такі легенди, скажімо. Маріупольська горілка, вона, як казали, вона найкраща була, і краще, ніж Донецька горілка. 1998 рік, ось Галя казала про програму у старій вежі, один з останніх, скажімо так, виробів Маріупольського горілчаного заводу, це був лікер «Старий Маріуполь». І такі звичайні були скляночки, але перша партія була виконана у формі вежі, керамічна. Вежа і так. Ось це пляшечка. Це не моя пляшечка. Ні, не важливо. Це як лава, у вас тоже немає. Ось таких керамічних пляшечках старий Маріуполь. Чому питаю, не моя пляшечка? В мене теж була до недавнього часу така пляшечка, але залишилась вдома, на жаль. Так, щодо автентичного вигляду цієї будівлі, ось так якось історія склалася, що жодної фотографії нормальної Маріуполя немає. Але це був
скажімо, типові проєкти з Російської імперії, таких винних складів плюс-мінус було побудовано багато. І ось листівка з міста Курган, також казенний винний склад, він так само підписаний. І ось можна побачити, як воно могло виглядати, якби не наше ставлення там до нього. Наступний є водонапірна вежа наша, так. Водонапірна вежа – це вона якийсь період, та, знаєте, стала візитівкою, справді Маріуполя, але це вже сталося от, певною мірою в 21 столітті, до того вона була ну, досить непримітна. Побудована вона в 1910 році, знову за проєктом архітектора Нільсена. Вона мала суто утилітарне значення, це була ємність для водонапірної мережі. Тобто тут на останньому поверсі це простір під металевий бак, з якого йшла водорозбірна система далі по помешканням маріупольців. Але знову так історія розпорядилася, що дуже нетривалий час вона працювала як за своїм первинним призначенням. Тобто фактично вже в 30-х роках за часів індустріальної революції був споруджений вже електричні насосні станції, водогін, новий, на нових, так скажемо, потужностях. Вже місто було набагато більше, і цих потужностей не вистачало. І водонапірну вежу її відключили від мережі. Десь вже там, пройшло 20-25 років, вона вже стояла як просто спостережний пункт для пожежників. Тут на горі ця башенка, вона спеціально типу, для пожежників зроблена, що вони там сиділи, дивилися за містом. Але знову ще набагато часу пройшло, і навколо башти цієї виросли п'ятиповерхівки ці, Маркохімовські, Зостарські, які фактично і знівелювали це її значення. Ну і вже там кажуть, що напередодні Другої світової вже вона ніяк не використовувалася. За часів війни вона отримала це ота пожежна, це спостережний пункт пожежників. За часів війни вона отримала ушкодження. І до 80-х років, фактично майже півстоліття, вона от знаходилася приблизно в такому стані. З розібраним дахом, без скла, з заколоченими дверми. Є багато фотографій, до речі, фотографії того самого бура, видно, що якийсь там. Це, от, да, це стара фотографія, мабуть, дореволюційна 100%. Так вона виглядала. Вона мало змінилася, тільки змінилося от, завершення її, що треба даху. Але в часі, в 85-му році, десь приблизно в середині 80-х років, от є фотографія, вона датована, я думаю, що вірно. От ви бачите, ще вікон немає, але вже фасад якось там від штукатури ви щось зробили. В 85-му році, в середині 80-х, було вирішено розмістити тут художні фонди краєзнавчого музею. Це ті самі фонди, які потім склали музей цику інші в особняку Гіацинта, про який ми розповідали. Що там пішло не так, ми не знаємо, але ця ідея вона не реалізувалася, але зробили ремонт, принаймні цій будівлі якось привели її до ладу. До речі, так, ще якісь 70-ті роки, здається, ви бачите, що воно без вікон, тут щось таке наскоро було зроблено. І вже за часи незалежності там був і банк, і потім Приватбанк довгий час був, і був потім в 2015-му, коли спалили міськраду за часів цього ДНР. Декілька відділів. Так, да, декілька відділів посадили міську раду сюди, та потім знову їх виселили. І, здається, в 17-му році тут нарешті ця башта, вона отримала таке гідне для себе призначення. Тут відкрили культурно-туристичний центр вежа, в якому люди займалися популяризацією саме історичної
історична інформація про місто. Тут можна було всякі буклети там купити з інформацією, чути екскурсії приїздили сюди. І саме головне, що вона була відкрита для відвідування, і оглядовий майданчик теж був абсолютно вільно відкритий. До того, що треба сказати, так вона виглядає. От зараз тут є кілька пошкоджень, ну так можна сказати, що вони незначні, вікон знову в неї немає, як всіх маріупольських будівель. Що треба окремо сказати, що от попри те, що от Маріуполь це таке дуже потужне промислове, має історію, ну просто конкретно там ці пласти, ну, самі знаєте, величезні. Але от водонапірна вежа, вона є єдиним об'єктом індустріального значення, який от має історичну ще цінність. От всі ці об'єкти Маріупольського, Нікополь Маріупольського товариства та заводу Провіданс, вони були знищені. І фактично от про цю міць таку того Маріуполя, який був до революції, от нагадує тільки водонапірна вежа. Нічого іншого, на жаль, не лишилося з цієї саме індустріальної, зв'язаної з індустрією, з важкою спадщиною. І окрема ще історія, це, звісно, це велика хоральна синагога. Її рештки, ну, вони, ви їх бачили, всі знаєте. Це також вона цікава тим, що це єдиний приклад культової архітектури в Маріуполі, бо в 30-ті роки більшовики вони знищили абсолютно всі храми, всіх конфесій, католицький, там православний, а от синагогу чомусь не зруйнували, не знаю чому. Це, ну, така теж загадка історія, яка залишиться без відповіді. І от тільки синагога вона лишилася з тих прикладів, які можна було побачити, ну, в лапках побачити те, що від неї лишилось, тут таки головний фасад, і так приблизно нарисі цього будинку можна побачити. Звісно, що вторгнення росіян на неї майже не вплинуло, тому що не було розбудити. Так от вона виглядала до революції, 1909 рік. Фактично це було головним осередком єврейської спільноти. Тут була ще вулиця з єврейськими закладами, іншими за нею. І якогось зруйнована, так, треба було сказати, що її не тільки більшовики не зруйнували, але й німці. От в 43-му році, коли відходили з Маріуполя, вони спалили все місто. І знову синагога чомусь лишилась. Ну, щось там було заговорено 100%. І там були школа морських юнг, там були медичні якісь заклади, там був спортивний зал якийсь, багато чого там було. І знову тут поруч з ним, от бачите, це будівля краєзнавчого музею. Краєзнавчий музей втрутився в цю історію, і знову там була, вони намагалися створити там філіал своєї художньої колекції. Тобто це третя будівля, до якої вони намагалися там зробити. Але в середині 80-х років мені так і не вдалося точну дату цього встановити. Після, за легендами так кажуть, після снігопаду просто обвалився дах і зруйнував там все, що можна було. І завдяки цієї катастрофі виграла водонапірна вежа, бо після синагоги музей переключив свою увагу на водонапірну вежу, зробив там ремонт і знову не зробив галерею. Але хоч так, такий профіт воно отримав. Далі, останній у нас. Останній блок, так. Але особисті спогади з приводу вежі. Своє дитинство я провів у центрі міста біля підземного переходу. Фотографія «Казка», дім з годинником. І всередині 70-х років, десь клас 5, мабуть, 6, влітку ми з хлопчиками та дівчатками підіймалися на саме-саме туди, ось ту
башенку, так-так-так, і дивились на місто зверху. Якраз цей металевий чорного кольору такого бак, він ще тоді був. Як не вбилося, це невідомо. Спускалися і туди, вниз, і німецьку каску там знайшли, ще щось таке. Ось такі особисті спогади. Ну, вони потім вже мене якимось чином спонукали і ось цю програму, про яку сьогодні згадували, телевізійне інтерв'ю у вежі нашій. Так, і останній блок наш трохи залишилось. Почнемо з будівлі державного банку. Це теж дуже відома будівля. Наприкінці 19-го століття, коли розвиток Маріуполя як промислового міста почався дуже-дуже великими кроками, місто йшло, з'явилися банки у Маріуполі. Перший це був Азово-Донський комерційний банк, а трохи пізніше, у 1895 році, це з'явилося відділення Державного банку Російської імперії. І для цього відділення був спеціальний проєкт. Потім 2 роки будівництво, і зараз хвилину точну дату скажу, 98 здається. 98-й рік з'явилась ось ця будівля. Відділення Государственного банка, як написано на дореволюційній листівці. До речі, мало хто знає, прямо напроти головного входу до Держбанку стояла так звана капличка. Капличка, ну, не зовсім посередині цього перехрестя, а трохи нижче туди. Ця капличка теж, вона така архітектурна родзинка була до середини 30-х років 20-го століття, коли зруйновані були всі церкви. Сама будівля Держбанку – це класичний стиль архітектурний. І, ну, по суті справи, там завжди був банк. І при Російській імперії, і потім при радянській владі, як то в 12-ті стільцях, да, зі спрацювання ФУК, він сидів і притих, і притих, і притих. Ось завжди був державний банк. Державний, потім приватний банк. Лише в останні роки в цю будівлю, в цій будівлі з'явилася бібліотека імені Короленка, централізована бібліотека. Дуже швидко розвивався цей простір, і не тільки паперові книги, екземпляри. Там був такий простір, де і інтернет. Багато молоді тоді останні роки там побувало. І, на жаль, директором бібліотеки Короленка Вікторія Лісогор була, і в неї були дуже великі плани на
розвиток і в цілому бібліотечної справи у Маріуполі, і про цю бібліотеку. Але не так сталося, як гадалося, і зараз там дуже-дуже серйозні зруйнування. Це от вигляд її в 43-му році. 43-й рік. Це от зараз. Вона зруйнована фактично під фундамент, і тут вже немає чого навіть відновити. Під час облоги, до речі, там укривалися люди в підвалі бібліотеки, тому що шукали приписки під російських авіабомб. Готель «Спартак», так? Дуже теж відома будівля, готель «Спартак». Він з двох частин, ось головна, цей на розі Харламбівської і Георгіївської вулиць. Ця права частина – це дореволюційна споруда, а ліва – це вже після Другої світової війни, десь 60-ті роки, пристройка, але теж вона належала до готелю «Спартак». А це світлина 30-х років, там трохи далі готель «Континенталь», дом труда, як ми казали, будинок праці, ось він. А ось так виглядав готель «Спартак» всередині 30-х. Дуже така дивна історія. До кінця не зрозуміла, хто був архітектором і кому належав цей будинок. Є така, ну неможливо казати легенда, але підтвердження, документального підтвердження немає. Відносять цю будівлю до італійського посла, вулиця Італійська була в Маріуполі, жило багато італійців, і італійським представником, скажімо так, Італії в Маріуполі був Ді Болоне, Еммануїл Спірідонович, купець першої гільдії, і мов би цей участок землі був йому віддан у приватну власність, і ось було збудовано ця будівля, ця споруда. Віце-консулом італійським він був у Маріуполі, але десь 1910-12 рік ця будівля була продана або подарована. Ну, історія не каже про це. Давіду Мошковичу Фельдману, стоматолог, маріупольський стоматолог, якому останні роки до революції була його власністю. Новий власник перебудував досить швидко. Це не початковий вигляд. І, до речі, коли перебудова була, план перебудови належить архітектору, міському архітектору Віктору Олександровичу Нільсону. І це моє підтвердження. Це моє підтвердження. Ну, як кажуть, Вадим Коробко каже, що так було. А йому можна довіряти. Вадим Коробко – це історик, доцент, кандидат історичних наук, Маріупольський державний університет. Він теж дуже ретельно досліджує історію Маріуполя і багато-багато
скажімо так, нових, нової інформації, це його, його заслуга. Так от, після 17-го року, я маю на увазі більшовицький переворот, після 17-го року на діяльності готелю був поставлений крест, хоча десь 30-ті роки до початку Першої світової війни теж общежиття, да, було після війни. Тут був, до речі, підрозділ при окупації міста, тут були підрозділи, декілька підрозділів німецької армії. Після реконструкції, будинок був теж зруйнований, після реконструкції повернулися до готельної справи. І останні, останні роки, ну, він такий кондовий совєтський, радянський готель, але зовні виглядає, виглядає дуже так. Виглядав. Виглядав, на жаль. Виглядав дуже. Це ось те, що залишилось. Головний. Так, дуже головний пошкодження з ним зусилля тут. Тут було стало. В общем, згоріло все, що було. І останній, і наш, останній наш пункт – це Краєзнавчий музей, вулиця, вулиця Георгіївська. Цю світлину ми стільки за півтори години до нашої зустрічі. Ні, ця світлина, вона відома, але ми її знайшли, скажімо так, на простірах інтернету. Це будинок краєзнавчого музею. Спочатку він, коли був збудований, це роки Першої світової війни, він був збудований для воїнів-інвалідів Першої світової війни, будинок-притулок, губернський, земський, учбова, ремесленний будинок-притулок. Тобто вояки, які були поранені і поверталися до Маріуполя, не тільки маріупольці, а й на Азов'я, кажемо так, вони знаходили прихисток ось в цьому учбово-ремісничному будинку притулку. Навчальні класи були на першому поверсі, житлові приміщення на другому поверсі, на третьому поверсі, але недовго це було. До речі, ось на цьому, на цій світлині, там де трохи збільшу, ось тут, де буде краєзнавчий музей, тут на першій світлині там арка була. І цю арку всередині 70-х років, коли ремонт робили, її повністю заклали. Так ось, цей будинок притулок для воїнів-інвалідів Першої світової війни, він десь років 4-5 був, а потім відправили вояків по домівках, по домам своїм, і теж використовувалась під різноманітні майстерні, потім багато учбових закладів було, а 1920 рік, ось коли ми сьогодні згадували, коли був заснований Маріупольський краєзнавчий музей, цю будівлю якраз і віддали під краєзнавчий музей. Багато залів там було, десь
близько 30 виставкових залів було. У 27-му році, у 40-му році ремонт, ну, якась така реконструкція була зроблена. І дуже такий цікавий дворик теж у краєзнавчому музеї. Хто, можливо, був, а Стас точно був, і я був. Там до останнього часу збиралися кам'яні баби, як кажуть, кам'яні баби, так? Степ разу, а ось вони, частина з них біля дверей головного входу стоїть. І дуже така велика колекція цих кам'яних баб у внутрішньому дворику Маріупольського музею. До речі, до останнього часу там зберігався і бюст Андрія Олександровича Жданова, який стояв, ось коли підіймаєшся вверх по проспекту Міра, до театрального скверу доходиш, підходиш, і ось якраз та алея, яка веде до фонтану, там колись стояв бюст Жданова з такого рожевого мурмуру. І коли у 89-му році повернули історичне ім'я Маріуполя, ну, демонтували пам'ятники Жданову, і ось цей пам'ятник, бюст, погруддя таке, воно, його відправили не на поховання, а на схорон теж. Тоді... Не достали ще? Не достали ще? Ну, поки можливо. Бюст Леніна на Алеї класиків у міському саду поставили, правда? Побіг вже. Так ось, дуже дивна будівля. Нараз я бував і ще з Малку, і потім, коли вже займався і краєзнавчими ділами, і телевізійними такими справами, дуже часто бував у краєзнавчому музеї і в фондах, тоді підвали спускався. На жаль, всього цього практично не залишилось. Ну, ось тут декілька світлин є, але мене ось дуже хвилювало у березні, коли опинився у Львові у квітні, у травні, коли бачив на, як кажуть, сепарських телеграм-каналах ось цю історію з фондами Маріупольського краєзнавчого музею, експонатами краєзнавчого музею, славно звісно, у Лаках. Директорка музею Капуснікова, вона передала три подлінника картинку Вінджи, «Аптюд», і дві картини передала в ДНР, так звано, і ну, вони, як кажуть, такі чутки, що ми схоронимо, а потім, коли відреставрують, ми повернемо. Ну, як кажуть, казати можна все, що завгодно, але... І ще одна дуже такий експонат, який дуже ретельно у нашому музеї так прискіпливо до нього відносилося, це грамота Катерини II, жалобна грамота, яка була дарована грекам переселенцям. Дуже пишалися цією грамотою, що вона зберігається в фондах нашого музею. Вона зникла.
Або жителі, мешканці Маріуполя якийсь чином прихопили, тому що ще до того, як були прильоти і спалахнула будівля, частково вже пограбували, наскільки мені відомо. Або все ж таки було теж передано до донецьких хлопчиків, так сказати. Але зовсім недавно, ну це так, на чутках, як кажуть, одна дуже свідома в музейній справі людина розповіла мені, що десь грамоту Катерини ІІ, десь вона, як кажуть, сплела. Хто, де, коли, ще поки рано казати, але якісь такі ниточки є. Ну, ось так. На відео зараз ви бачите, як вулиця Георгіївська, від початку до кінця тут кілька об'єктів, там будинок Вальтона, і от таможня колишня, тут і корпус музей, да, художній музей, і краєзнавчий музей, і синагога буде тут далі. Тобто, завершуючи, хочу сказати, що через те, що історичний цей ареал забудови Маріуполя, він склався дуже компактно, і йому дуже не пощастило, що колись давно, в 30-х роках, при радянській владі там побудували прямо на іншому на березі навпроти цього заводу «Завсталь». І історичний центр він потрапив в зону цього промислового впливу і викидів постійних. Він почав втрачати свою привабливість для мешканців. І той історичний Маріуполь, який той Гамовані, і той район Досаафа, він перетворився на такий неблагополучний район, звідки всі виїхали. І це було однією з причин того занепаду, в який він впав пізніше. Ну і, звісно, зараз, за часів, в період російського вторгнення, сусідство за Завсталлю знову зіграло таку трагічну роль, тому що туди падало в цей історичний центр майже все, що не долітало там до Завсталля, а не долітало там багато чого. Всі прекрасно знайдені до Досаафа були розвалені. І фактично воно добило там все, що не знищило нашу недбалість, наше до цього безразліччя, то знищили москалі зараз. І якщо ви бачили фотографії, там із спутнику можна дуже виразно побачити масштаби руйнування історичного центру, починає від драмтеатру до Досаафу, вся частина стара проспекту Мира, вона стерта. Практично стерта, так само, як вулиці бічні, ці Георгіївська, Миколаївська, Торгова, Харламбіївська, Земська, всю цю от в такому напів зруйнованому стані чекає або своєї вже остаточної смерті, або тривалого, так скажемо, загибелі вже. Все, на цьому все. Якщо маєте питання, ми можемо відповісти. Якщо ні, то дякуємо вам. Дякую.